Привіт, хочу вам показати дуже круту модельку постільних чобітків для дівчинки від бренду Джордж. Це є популярні ось такі Челсі. Вони йдуть демісезонні і зверху якісний шкірозамінник. Маємо комфортну гумочку з боку і цупку зручну підошву. Завищена моделька. Ось так вона виглядає, дуже стильно, лаконічно. З ними можна скомпонувати безліч образів. Зручно одягається з допомогою замочка з внутрішньої сторони. Ось так. І всередині у нас є текстильна підкладка і утилка з штучної шкіри. Вони м'які та комфортні посередині. Така базова стильна річ, яка має бути в гардеробі у кожної дівчинки. Їх можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. І перед покупкою, друзі, не забувайте заходити у таблицю реальних замірів, щоб дало обрати сюди. А ми бажаємо вдалого шопінгу!